Вітаю! Час новин на відкритому. В студії Альона Гребельник. І про події понеділка та вихідних від наших журналістів дивіться далі у випуску. На вихідних в Дніпропетровській області зареєстрували зменшення кількості нових випадків COVID-19. За минулу добу виявили 66 захворілих, майже половина у Дніпрі – 35 осіб. Також занедужили жителі Кривого Рогу, Новомосковська, Марганцю, П'ятихатського і Синельниківського району. В Україні за попередню добу захворіли понад 2600 осіб. 472 людини ушпиталили. Лідирують за поширенням захворюваності на коронавірус Харківська, Одеська, Тернопільська, Волинська області та Київ. На щоденному брифінгу очільник МОЗ Максим Степанов відзначив, жорсткі обмеження в червоній зоні карантину вже почали приносити результати. Найбільш небезпечна ситуація з розповсюдженням ковід зберігається лише в Тернополі та Бережанах. 12 міст і районів вийшли з червоного рівня, і в багатьох з них було покращено, суттєво покращена епідемічна ситуація в зв'язку з тими обмеженнями, які діяли. Ну, наприклад, в місті Чоп Закарпатської області захворюваність за 14 днів новивлених випадків знизила з 170 до 56 на 100 тисяч населення. Або і ми бачимо дієвість тих заходів щодо стримування розповсюдження коронавірусної хвороби. У Кам'янському коштом Європейського інвестиційного банку реконструюють будівлю 11-ї гімназії. Щоб розвантажити освітній заклад, зараз приводять до ладу розташовану поряд занедбану будівлю. Тут розміститься початкова школа. І вже наступного року в гімназії замість двох перших класів буде 4. Зараз ремонтні бригади проводять демонтажні роботи всередині приміщення, готують до настилу нової м'якої покрівлі дах і замінюють комунікації. Після завершення ремонту територію благоустроять і встановлять дитячі спортивні майданчики. А у жовтні також стартує реконструкція в колегіумі номер 16. Кам'янський активно співпрацює з міжнародними організаціями і залучає гранти та кредитні кошти на вирішення нагальних потреб громади. Серед них і довгострокова кредитна програма з розвитку муніципальної інфраструктури. Після трьох етапів відбору Кам'янське отримало згоду на реалізацію двох проєктів, кажуть у департаменті економічного розвитку. Перший – капремонт лінії зовнішнього освітлення. Другий – реконструкція і термомодернізація будівель бюджетної сфери. Сума дуже велика, майже 870 мільйонів гривень. Реалізація проєкту буде тривати по одній програмі 15 років, по іншій – 22 роки. Готується вже тендерна документація. Ми сподіваємося, що в найближчому часі всі наші документи буде опрацьовано з Європейським інвестиційним банком, і ми почнемо вже реалізацію цих проєктів. Зокрема, коштом Європейського інвестиційного банку у Кам'янському реконструюють 11-ту гімназію. Наразі в основному корпусі освітнього закладу навчається до 7 сотень учнів. У школі, кажуть, їм тут тісно. Завдяки додатковому приміщенню гімназію розширять і розвантажать основну будівлю. Планом передбачено ремонт внутрішніх кімнат, заміна вікон і покрівлі, утеплення фасаду, а також монтаж нових комунікацій. Тут передбачено 6 кабінетів початкової школи, 3 групи дошкільного відділення підготовки до перших класів. Тут передбачена реконструкція їдальні, кабінети англійської мови, логопеда, музична зала, спортивна зала, вони будуть суміщені. Ну і облаштування території, навіси, благоустрій території. У жовтні стартує капітальний ремонт в колегіумі номер 16. Ремонтні бригади пробудують нове двоповерхове приміщення під харчоблок та актову залу, реконструюють спортивний майданчик і зону відпочинку. По завершенню – благоустроїть та озеленять територію. По 11-й гімназії вже проєкт реалізується, тобто майже 10 мільйонів гривень вже напрацьовано. По 16-му колегіуму ми очікуємо погодження з Європейським інвестиційним банком наших тендерних процедур і договорів. Загальна сума цих проєктів – майже 200 мільйонів гривень. Обидва шкільні об'єкти планують здати в експлуатацію у першій половині 2021 року. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Open News, телеканал «Відкритий». Новий рік – новий сквер. У Дніпрі на розі вулиць Калинової та Образцова місцевим жителям презентували проєкт реконструкції скверу. Ця територія віднедавна знаходиться на балансі комунального підприємства «Міські парки». За планом тут зроблять нове мощення доріг і пішохідних зон, встановлять лавочки і урни, облаштують газони з поливом. Крім того, комунальники планують оновити дитячий майданчик і встановити великий екран для перегляду кінострічок. Проєктні роботи мають завершити наприкінці цього року, а розпочати реконструкцію на початку 2021-го.
Лавочек вистачає, дорога, в принципі, теж більш-менш. Ну, от обновлення какого-то красивого хотілося б. В ескізах представлены там разные элементы благоустройства, такие как, например, фонтан. Он же является в зимнее время основанием для размещения районной елки. Предполагается тема вечернего кинотеатра под открытым небом, натяжного экрана, на котором можно демонстрировать мультфильмы для детей, фильмы для взрослых. Также, естественно, предполагается достаточно радикальная реконструкция детской площадки с современным оборудованием. А на вулиці Хабаровській у Дніпрі завершують поточний ремонт під'їзної дороги до 8-ї амбулаторії. Там також зараз триває реконструкція. Відремонтували цьогоріч і під'їзний шлях до амбулаторії на проспекті Героїв 22. В управлінні з благоустрою міськради кажуть, загальна протяжність вулиці, що веде до 8-ї амбулаторії, десь 250 метрів. Наразі на об'єкті укладають асфальт. Закінчити всі роботи планують за декілька днів. На сьогоднішній день вже можна сказати, що виконано повну заміну бордюрного каменю, підготовлено нову основу під тротуар та дорогу, і вже на сьогодні ми бачимо, тривають роботи з налаштування нового шару санкт-бетонного покриття на дорозі. В рамках нашої роботи з модернізації амбулаторій ми проводимо ремонт даної дороги. Це одна з під'їзних дорог до амбулаторії на вулиці Софії Ковалевської. І цією дорогою пересуваються як швидкі допомоги, так і люди, які під'їжджають до даної амбулаторії. Вік живи, вік навчайся. На Дніпропетровщині провели незвичайну екскурсію для студентів Придніпровської державної академії будівництва і архітектури. Практичного досвіду майбутні фахівці набиралися в епіцентрі подій. Вони побували на будівництві транспортної розв'язки автомобільної траси Н-31 Дніпро-Решетилівка. Як студенти пізнавали премудрості професії, бачила і наша знімальна група. Це деталі карнизних блоків. Вони будуть давати гарний вигляд фасаду моста. Коли ми будемо рухатись в сторону Решетилівки, ми будемо бачити не просто якийсь там шматок обдерту, а будемо гарний такий архітектурний варіант, що міст буде виглядати красиво, візуально. Студент 4-го курсу Академії будівництва і архітектури Максим Токар уважно слухає інженера-підрядника. На спорудження розв'язки на трасі Дніпро-Решетилівка той розповідає про трудові будні будівельників. Максим опановує у вищій професію інженера-проєктувальника автомобільних доріг. Каже, переконаний, теорія – це гарно, але без практичного досвіду – нікуди. Це все на теорії проходили, наконец-то випала можливість побачити своїми очима, посмотреть на організацію робочого процесу, на некоторые тонкости. У меня душа лежит к строительству. Особенно к строительству дорог в Украине. Это, скажем так, проблема насущная, строительство дорог. И поэтому мы новое поколение, мы должны эту проблему решать. Анастасия Демура вчиться вже на 5-му курсі Академії будівництва та архітектури. Зізнається, в неї давно лежить душа до будівництва автомобільних доріг. А на екскурсії вона дізналася чимало нового та цікавого. Нового увидела, як роблять розчерки, як ставлять колони, як їх центрують стойки опори мостів, як укладають дорожне полотно, як взагалі розрівнюють територію. Увидела, нарешті, будівельну городок вживую. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області кажуть, магістраль Дніпро-Решетилівка – це справжній підручник з будівництва. Саме тому вона стала місцем проведення виїзної екскурсії. На місці секретами професії ділиться представник підрядної компанії Микола Рубаха. Каже, йому подобається, що студенти активні, задають питання і цікавляться особливостями проведення робіт. Студентам стало цікаво особливості збірних мостів, таких, як зараз у нас позаду мене збудований. І студенти цікавились всякими виробничими деталями, які є під час будівництва мостів. Хочу зауважити, що студенти дуже активні, дуже цікаві. Така пізнавальна екскурсія для студентів, як ковток свіжого повітря, зізнається завідувач кафедри автомобільних доріг, геодезії та землеустрою Віктор Дем'яненко. Каже, є надія, затребуваність і інтерес до професії інженера-проєктувальника автомобільних доріг зросте. Екскурсія – це здорово. Це здорово, у них очі горять, побачити те,
то, о чем они слышали, а теперь это увидеть, может даже пощупать своими руками что-то, там арматурные каркасы, конструкции железобетонные, увидеть это, как работает техника, это прекрасно. Виїзна екскурсія стартувала з будівельного містечка. Там студенти на власні очі побачили, де базуються підрядники та дорожня техніка. А потім на іншій ділянці майбутні будівельники поговорили з спеціалістами про технологію будівництва автобану з нуля. Від влаштування земляного полотна до фінішного шару асфальтобетонного покриття. Це студенти, майбутні дорожники, майбутні будівельники таких же самих трас. Бо зараз вони побачать на власні очі, як будується, як проходить нове будівництво. Це унікальний опит, який може не буде зайвим йому житті. Побували студенти і на будівельних майданчиках, де облаштовують штучні споруди, переходи для тварин, тунельні шляхопроводи. Побачили і як будують дворівневу транспортну розв'язку та міст через канал Дніпро-Донбас. Інженер-будівник автомобільного транспорту як математик. Він має так розрахувати різні технічні аспекти, щоб така будівельна споруда трималася навіки. Екскурсія припала до душі студентам і викладачам. Радіють і у службі автодоріг. Кажуть, подібний майстер-клас провели вперше, але не востаннє. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, ОВНЮС, телеканал «Відкритий». Бажаю вам гарного та легкого понеділка. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим і на все добре!